Лава запасних витримала перевірку. На товариські матчі з Сербією Андрій Шевченко виставив експериментальний склад. І спроба виявилася позитивною. Рахунок гри 2-0. Для мене великий плюс, що я дав можливість сьогодні зіграти всім гравцям, які менше грали, і кожен з них внес определенную работу и положительную работу в сегодняшнюю победу. Цікаво, что первый гол у гри став первым забитым за сборную Евгеном Шаховым. Мяч, который забил Шахов, в принципе, это хорошая прострельная передача. И в то же время Зазуля сыграл великолепно. Он остановил мяч, оставил ему удар. Поэтому это командная работа. Але чи стане місце експериментом у наступній вже офіційній грі проти Хорватії, головний тренер поки говорити не береться. До початку наступного етапу відбору на чемпіонат світу 2018 ще 4 місяці. У групі разом із Україною грають Хорватія, Ісландія, Туреччина, Фінляндія і Косово. Під керуванням Андрія Шевченка збірна не тільки обірвала ланцюг переміг Сербії. Вони у попередніх 8 іграх грали без поразок, а й пройшла цей сезон без програних матчів. Виключення тільки ігри на Євро. В принципе, набрали не оптимальное количество очков в официальных играх, но мы продолжаем бороться за выход на чемпионат мира. Плюс этот год закончили двумя победами хорошими, и ни одного гола не пропустили. Я думаю, что игра только улучшается, и дальше мы должны еще показывать зрелище. Програш у товариській грі тренер збірної Сербії розглядає як гарне тренування. І з позитивними планами дивиться на подальший відбір на ЧС. Я думаю, що у нас час є. Ми поки не проіграли, як і ваша команда. Дві нічі, дві ігри виграли. І по цьому графіку два очка по ігрі, по матчу. Це хорошо, якщо так продовжимо грати по цьому графіку, я думаю, що будем перві или вторі і можна грати стикові матчі. Зустріч відбулася в Харкові, де протягом 3 років не грала збірна. Тож вболівальників гравці вже після гри без перебільшень назвали своїм 12-м гравцем. Але не обійшлося на трибунах і без так званого піротехнічного шоу. Підтримка супер, знаєте, от це саме, знову наступили на ті самі граблі з цією піротехнікою, дим і просили болівальників, просили нашого 12-го гравця, але не знаю. Шкода, звичайно, адже грати без глядачів – це зовсім не те. І я розумію, що як-не-як це частина футболу. Піротехніка, дим, але є якісь певні правила УЄФА, які прописали, які не потрібно порушувати. Ну, на жаль, не знаю, може знову щось нам буде світити, може суддя закриє очі. В принципі, я з ним трошки розмовляв, можливо, закриє очі. Поведінку фанів Шевченко коментувати відмовився. Єдине – наголосив. Я буду надеяться, что нам дадут возможность еще сыграть. Прием в Харькове мне понравился. Это футбольный город с хорошим стадионом. Приходят люди, поддерживают команду. Очень важно для нас. Але, незважаючи на це, президент ФФУ Андрій Павелко не виключає, що наразі можна чекати повернення до Харкова офіційних міжнародних матчів вже навесні. Про це він повідомив у соцмережах. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.